Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про патріотичне виховання молоді і козацьке бойове мистецтво. В нашій студії заступник директора дитячо-юнацького центру «Штурм» Геннадій Поляков. Геннадій Поляков – заступник директора дитячо-юнацького центру «Штурм», керівник школи козацького бойового мистецтва «Спас Штурм», закінчив Дніпропетровський державний інститут фізичної культури та спорту за спеціальністю тренер-викладач, громадський діяч, фахівець у галузі бойових мистецтв та здорового способу життя, віце-президент Всеукраїнської федерації «Спас», одружений, виховує сина. Улюблена страва – сало, хобі – біг на ультрадовгі дистанції. Геннадію, рада вас вітати в нашій студії. Навзаєм. Геннадію, тож в школі козацького традиційного бойового мистецтва «Спас Штурм» в цьому році виповнилося 20 років, так? Так. Ви один зі засновників цієї школи. Взагалі, як з'явилась така ідея створення цієї школи? Ну, насправді, інтуїтивно ми розуміли, що якщо козаки воювали, відповідно, повинно було бути і козацьке бойове мистецтво. Але на той час ніхто нічого про це не чув. І випадково директор дитячо-юнацького центру «Штурм» Ірина Анатоліївна побачила в газеті статтю про те, що існує бойове мистецтво «Спас». І розпочались пошуки, ми шукали по всій Україні, але все виявилось набагато простіше. В місті Запоріжжя існувала школа бойового мистецтва «Спас», яку очолював Олександр Притула. І я зі своїм побратимом поїхали подивились. І почали проходити вишкільні семінари, і майже одразу в 99-му році вже відкрили першу експериментальну групу з бойового мистецтва «Спас». На Покрову, якщо згадати, 99-й рік – це коли указом президента України було визначено святкування Дня козацтва. І на Покрову 14 жовтня ми вже виступали перед нашим історичним музеєм, тобто наші вихованці за місяць спромоглись підготувати якийсь показовий виступ, але вже процес пішов, і от таким чином 20 років ми розвиваємо козацьке бойове мистецтво в нашому місті. Скільки було у 99-му році ваших вихованців? Там буквально 10-20, так. Десь так. Зараз скільки? Зараз це більше 300 хлопчиків та дівчат різного віку. Ми пишаємось тим, що ті вихованці, які були учнями нашої першої групи, вони зараз вже приводять своїх дітей. Тобто 20 років – це насправді, можливо, і невеличкий шлях, але такий достатньо вагомий, велика кількість хлопців та дівчат пройшли через нашу школу. Ну і зараз приводять своїх дітей, і нові покоління дніпрян приходять до нас на тренування. «Спас Штурм» є лише у Дніпрі чи вже ви є в інших областях України? Саме школа «Спас Штурм» є тільки в Дніпрі, це родзинка нашого міста, це одна з найпотужніших шкіл в Україні, але рух українських бойових мистецтв в Україні дуже стрімко розвивається. Знову ж таки, ми пишаємось тим, що за ініціативою Всеукраїнської федерації «Спас» було ініційовано внесення змін до закону України, і ми спромоглись, щоб ці зміни відбулись, і на сьогодні закон України про фізичну культуру та спорт, окрім олімпійських та неолімпійських видів спорту, існує такий розділ, як національні види спорту. От є таке складне поняття – національно-патріотичне виховання дітей і молоді. Ми зараз от саме точно не будемо говорити, але, як на мене, ось ця школа козацького традиційного бойового мистецтва – це саме такий якісний, якісна можливість саме патріотично виховувати наших дітей і молоді. Так, ми намагаємось робити все можливе і неможливе, але я хотів би, говорячи про національно-патріотичне виховання, сказати, що ми, як позашкільний заклад, займаємось патріотичним вихованням поза шкільним часом. Тобто діти відвідують наші гуртки в вільний від школи час. Але, на моє глибоке переконання, національне патріотичне виховання не повинно бути як окремий розділ. Тому що на сьогоднішній день
ну, я впевнений в тому, що національне патріотичне виховання – це один з пріоритетних напрямів взагалі освітнього процесу, виховання молодого покоління українців. І цьому от необхідно приділяти максимальну кількість уваги не тільки в рамках позашкільної освіти, а й шкільної, вищої освіти, і навіть дошкільної. І навіть в родині, в принципі, це важливо робити, звичайно, приділяти там повагу до любові до нашої країни ще в, так, звичайно, в дитинстві. Ви взагалі дуже, дуже довго вже працюєте ось в цій сфері діяльності патріотичного виховання, позашкільної освіти та спорту. От до козацького бойового мистецтва чим займались? До козацького бойового мистецтва я був тренером з боксу, і, в принципі, у моїх вихованців вже були певні досягнення. І коли починався спас в моєму житті, то я намагався якось поєднувати ці два напрямки, але ми говоримо, і моє життя є цьому доказом, що спасом займатися не можна, в спасі необхідно жити, тому якби він захопив повністю все моє життя, життя тих людей, які працюють зі мною пліч-о-пліч, життя наших вихованців, тому от ми намагаємося максимально віддаватись цьому процесу, тому що по-іншому неможливо. От діяльність школи козацького традиційного бойового мистецтва «Спас-Штурм» розділена по кільком таким категоріям. Так? Це спортивний напрям, мистецький, військово-патріотичний, оздоровчий. Ну, дуже багато всього, я так розумію, ви як в родині там живете. От так. Розкажіть так і потрошки. Це дуже цікаво і, на мій погляд, дуже корисно, тому що це дає можливість будь-якій дитині, яка приходить до нас, знайти щось для себе цікаве. Тому що спортивний напрям – це відродження національних видів спорту, це український рукопаш-спас, боротьба навхрест. Зараз ми відроджуємо боротьбу категорошко для найменших дітей, боротьба на поясах. Це для старших поколінь бої лава на лаву, з яких вже проводяться чемпіонати, кубки України, тобто офіційні змагання, де дорослі чоловіки можуть себе максимально реалізувати. Тобто це можливість для реалізації спортивної. Це повноцінні види спорту, в яких існує процес спортивної підготовки. Мистецький напрям – це наші показові виступи, в яких діти опановують різні види зброї, елементи акробатики, елементи українських танців. Все це поєднується в яскраві показові виступи. І, знову ж таки, є можливість продемонструвати своє вміння на найкращих сценах не тільки нашого міста, а й України. Тому що наші вихованці брали участь в звітних концертах Дніпропетровської області в Палаці «Україна». Ми були учасниками першого сезону «Україна має талант». Дійшли вже до... Ну, практично дійшли до прямих ефірів, тобто два кастинги ми пройшли, на прямі ефіри, на жаль, не потрапили, але такий досвід роботи з телебаченням отримали. От. Оздоровчий напрям – це зміцнення здоров'я, загартування, він доступний будь-яким верствам населення, це діти, дорослі, тобто можуть займатися всіми родинами. У нас є спасівська зарядка, яка насправді від слова «заряджатись», вона дозволяє прокинутись з гарним настроєм, розпочати день і проводити його плідно. Це і загартування тіла, пірнання в ополонку, загартування тіла вогнем, деревом, повітрям, тобто… Це так багато всього цікавого. Так, це окремий напрям. Військово-патріотичне виховання – це наші вишкільні табори, тому що ми стикнулися з тим, що коли в Україні почалась війна, і ми відчули необхідність готувати, ну, надавати хоча б якісь елементарні знання нашим вихованцям, тому почали проходити і самі проходити вишколи, запрошувати фахівців до наших таборів. І діти знайомляться зі зброєю не тільки з козацькою, а з сучасною, тобто вони потроху починають опановувати військове мистецтво. Хтось з них захоче стати військовим. Це добре, ми завжди говоримо, що наша головна мета, завдання, ну, навіть надмета, щоб ці знання ніколи нікому з наших вихованців не знадобились, але краще їх мати, ніж потім опинитись перед загрозою без зброї. Тому якби обсяг роботи дуже великий, і різні діти займаються, до нас приходять діти з 3-3,5 років, і, в принципі, до дорослих, навіть батьків, можна займатися бойовим мистецтвом «Спас». Скільки більше дівчаток або хлопчиків? Дівчаток, на жаль, дуже мало. Колись взагалі ми дівчат не брали, бо говорили, що на Січі дівчат не було, і якби у нас така суто чоловіча компанія була. Але дівчата
потроху, поодинці проривались до нас на тренування. І зараз це нікого не дивує. Дівчата завзято тренуються, беруть участь в показових виступах, навіть вже пробують свої сили в змаганнях. І вони точно не поступаються хлопцям. Козацький табір є цьому свідченням, тому що у нас кожного разу є дівочий рій в таборовій зміні. І дівочий рій – це дівоча команда, так? Так, рій – це як маленький підрозділ. Тобто вони в форматі табору, так, назва, вони, так? Так, вони діляться по роях. І от у нас є суто дівочі рії, які ні в чому не поступаються хлопцям. Там немає ніяких поблажок. Вони повністю виконують всю програму ту саму, як і хлопці. Але от вони дійсно показують, що дівчата можуть ще хлопцям дати фори. Так, я навіть пам'ятаю, десь 8 років тому я була в вашій школі спас-штурму і знімала репортаж. І були дійсно дівчата ті, які фору давали хлопцям. Дуже швидко. У вас ще один з видів, з напрямів видів діяльності школи – це оздоровчий, так? Це те, що цей табір, популяризація, прищеплення навичок здорового способу життя. Так, це зміцнення здоров'я, здоровий спосіб життя – це те, що необхідно як дітям, так і дорослим. Навіть засобами козацької та народної медицини. Що за козацькі такі методи? Один з головних методів козацької медицини – це не хворіти, тому що краще випередити якусь небезпеку, ніж потім від неї лікуватись. Тому дуже багато різних видів загартування, зміцнення здоров'я. Але є і певні інструменти, які дозволяють покращити поставу, які дозволяють зміцнити імунітет, який дозволяє зміцнити організм. У нас президентом нашої федерації розроблена система 9 сил, яка вже показала свою дієвість. Тобто це вправи, які покращують і хребет, і суглоби, і кровообіг, обіг лімфи в організмі. Тому от якби таким шляхом ми йдемо. Може, дасте кілька порад таких, які будуть зрозумілі всім глядачам от щодо зміцнення здоров'я, щодо зміцнення імунітету, бо зараз хворіти взагалі нікому не хочеться. Насправді, для того, щоб в це зануритись, треба трошки попрацювати, але є порада, якою ми дотримуємось постійно, і вона якби звучить просто, але не просто її виконувати. Але дуже дієво. Треба прокидатись з посмішкою. Треба посміхатись зранку своїм рідним, близьким, треба посміхатись сонечку. Бо коли ми посміхаємось, одразу настрій покращується, одразу гормони починають працювати. І тоді з таким позитивним настроєм ми і виходимо в новий день, посміхаємось протягом дня. Тому і це дає сили, наснагу і міцність для того, щоб не хворіти. Дякую вам за пораду. Тож, вишкільно-патріотичний табір цього року, він під назвою «Дніпровський спас», він чи працював цього року? Так, це було складно, тому що світові катаклізми поставили перед нами складні умови, але ми спромоглися все ж таки провести, на жаль, одну зміну цього табору. Кожного року ми проводили по 3 зміни, це був серпень. Ми змінили локацію, наші табори раніше були або в Старих Кодаках, або в лісі. Цього року ми виїхали в Кирилівку на море. І це нова локація, але не менш цікава. Ми змогли реалізувати повністю програму табору, всі діти залишились задоволені. Вони подолали всі навантаження, які ми їм запропонували, і таборова зміна пройшла, насправді, цікаво і змістовно. Але такою родзинкою нашого табору є те, що під час таборування до нас долучаються дорослі. Тобто в форматі наших таборів ми організовуємо такі невеличкі триденні, якраз він припадає на День Незалежності, якраз 3 вихідних. І ми проводимо триденний вишкіл для батьків. Тобто є батьки, чиї діти перебувають в цей момент в таборі, є батьки, чиї діти тільки починають тренуватись, є просто дорослі люди, які там якимось чином про нас дізнались. Але це така, ми називаємо, шалена банда, яка готова до будь-яких випробувань. Це такі, ми домовляємось, це дорослі люди, в цьому році їх було 15 чоловік, які занурились в атмосферу такої певної гри в козацьке буття. Вони долали нереальні випробування, тренувались в воді, тренувались
там на піску, вони грали в лазертах вночі, тобто ну, дуже багато цікавого було. Вони втомлені, але щасливі, повернулись додому, і я сподіваюся, що на наступний рік доросла зміна буде ще більше. Ви також входите до складу оргкомітету військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». І як в цьому році проходила ця гра і під час карантину, чи вона відбувалася? Хоча, я так розумію, що відбувалася, оскільки у вересні так. Вже визначили переможців цього року. Насправді в Дніпрі ця гра розвивається дуже потужно і завдяки спаштурмовцям, мабуть, ну, не тільки спаштурмовцям, а завдяки управлінню молоді позашкільної освіти та національно-патріотичного виховання нашого міста і Дар'ї Олегівні Білої, ця гра набула якихось нових рис в нашому місті. І на сьогодні можна впевнено говорити, що Дніпро є одним з провідних міст, де проводиться на найвищому рівні ця гра, тому що я спілкуюся зі своїми побратимами з різних міст України, всі дивуються, наскільки всього ми встигаємо зробити протягом року. Рік розпочався, як і завжди, тобто відбіркові змагання, більше 100 роїв взяли участь, ми проводимо це протягом зими, відбираємо серед 100-110 роїв, відбираємо 10 найкращих, які зустрічаються в фінальній частині. Цей рік був новим, тому що в цьому році долучилась середня ланка, тобто не тільки старшокласники, а представники середньої школи долучились, в них окрема програма, у старших окрема. І ми проводили відбіркові змагання і планували, що на травень вийдемо на триденне таборування, як завжди, і проведемо фінал. Але, на жаль, пандемія не дала нам такої можливості. І ну, по-різному, всеукраїнська гра, фінал всеукраїнської гри проводився онлайн, заочно. Але як можна грати в козацьку гру заочно? Ну, мені, наприклад, складно зрозуміти, як можна визначити, хто краще, хто гірше. Тому все ж таки в нашому місті фінал відбувся. Це було 7 роїв середньої ланки, 6 роїв старшої ланки, які змагались очно. Ми обмежили конкурси, ми зробили максимально для дотримання санітарних норм, але діти змогли зустрітись, побачити один одного і очно позмагатись один з одним. Тому фінал відбувся дуже яскраво, тому що діти цього чекають, вони цілий рік готувались, вони пройшли відбір, і було б дуже прикро, якби цього фіналу не відбулося. Також родзинкою цього фіналу стало те, що на вечірню ватру, ну, тобто на вечірнє спільне вогнище, до нас завітав лідер гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк, який заспівав з нашими дітьми козацьких пісень, українських, повстанських. Ну, все пройшло так дуже, дуже чуттєво і насправді дуже круто. Мені здається, що от саме такі речі надихають дітей так, на майбутнє. Так, звісно, надихають, мотивують на наступні змагання, на наступні так. заняття. Це дуже добре. А рої, от ви кажете, рої, команди. Скільки людей в рої? Якщо ми говоримо про гру «Сокіл Джура», то в рої 10 чоловік склад, але бере безпосередньо в грі, ну, в змаганнях, бере участь 8 чоловік, серед яких не менше 2 осіб протилежної статі. Тобто це може бути 6 хлопців, 2 дівчини, ну і будь-яке поєднання, але не менше протилежної статі. І знову ж таки, повертаючись до питання дівчат, всі говорять про, ну, там є багато конкурсів і силових, і всі рої намагаються все ж таки взяти більше хлопців, але от в минулому році 74-та школа, рій складався з дівчат, там було лише 2 хлопці, і вони стали призерами міського фіналу. Причому в конкурсі перетягування линви вони зайняли 3-е місце, тобто вони реально перемагали хлопців. Це дуже гідні результати, так. Я так розумію. А скажіть, чи кожна школа приймає участь у змаганнях в джурі? Знову ж таки, позитивним є те, що участь добровільна, тобто немає примусової, за наказом, там, розпорядженням всі повинні бути. Звичайно, що не всі, і хотілося б, щоб таких шкіл було більше, хотілося б, щоб в тих школах, які беруть участь, все ж таки відходили від формального якогось підходу. Але, знову ж таки, позитивним є те, що от з кожним роком переважна більшість тих шкіл, тих роїв, які беруть участь, вони все ж таки по-справжньому зацікавлені, тому що гра «Сокіл Джура» – це не суто змагання, тобто це не спортивні змагання, це спосіб життя в рамках шкільної роботи. І якраз от патріотичне виховання, воно дуже гарно в це вкладається. І
гра сама пропонує велику кількість напрямів. Це і стройова підготовка, впоряд це стрільба, це умовно мистецький конкурс «Ватра», це конкурс зі знання історії України «Відун», це конкурс зі знання надання першої домедичної допомоги «Рятівник». Там є теоретична, практична частина, є орієнтування, є перетягування линви, лава на лаву, є метання гранати. Ну, тобто конкурсів дуже багато, вони різноманітні. І якщо уявити собі, що в форматі шкільної роботи діти готуються до всіх цих конкурсів, то насправді це велика робота, і по великому рахунку вона максимально от, в форматі національно-патріотичного виховання реалізує все те, що треба. Але я так думаю, дуже важливо, щоб в кожній школі була та людина, яка так натхненно, як ви, може мотивувати дітей саме долучатися до цієї гри. Оце, мабуть, важливо. Так, що це насправді ми важливо. Ми знову повертаємось до національно-патріотичного виховання, що добре, коли є такий педагог, така людина в кожній школі, яка все ж таки доносить, і в школі також. Так, на жаль, в школах є проблеми і з викладачами предмету захист України, і, в принципі, з чоловіками. І, знову ж таки, повертаючись до дівчат, рої-лідери, як не дивно, керівники роїв – це жінки, які викладають різні предмети, але от вони настільки мотивують дітей, настільки згуртовують, що насправді дуже потужні раї. Зараз велика кількість хлопців повертається з війни, і мені здається, що як елемент адаптації до мирного життя було б дуже доречним, щоб вони змогли потрапити все ж таки в школи, прийти до дітей і ділитись тим, що вони знають, що вони вміють, а головне з тим, як вони відчувають Україну. Тому що людина, яка бере зброю в руки, йде захищати свою батьківщину, напевно, така людина більше за будь-кого знає про патріотизм. Так, звісно, так і є. А взагалі, чи є така тенденція, що молоді чоловіки, які повертаються з війни, і вони дійсно йдуть? Є, але, на жаль, дуже мало. На жаль, дуже мало. Я знаю, що «Спасштурм» проводить також фестиваль національних бойових мистецтв «Дніпровські пороги». Так. Так, він проходить кожного року. І він починається на початку року. Як долучаєте до нього? Фестиваль, він проводиться з 2003 року. І він постійно, ми намагаємось його трансформувати, оновлювати, міняти формат. І він зазвичай проводиться в лютому, зараз умовно лютий-березень. І програма дуже різноманітна, це і змагання спортивні, це і чому фестиваль, тому що це не суто спортивний захід. Це спортивні змагання, які входять до програми цього фестивалю, змагання з українського рукопашу, змагання з боротьби навхрест, змагання з боротьби Котигорошко. Ми зараз долучаємо наших партнерів і проводимо змагання із шабельного бою, і з метання ножів. Тому така дуже цікава програма. Плюс показові виступи шкіл національних бойових мистецтв. Також до програми фестивалю ми додали показові виступи найкращих роїв гри «Сокіл Джура». В конкурсі «Впоряд» в форматі гри є творча частина, де вони виконують стройові вправи з творчим підходом під музичний супровід і там цікаві перешикування зі зброєю. Дуже яскраво. І от ми для того, щоб мотивувати знову ж таки дітей, які навчаються в школах, ми запрошуємо найкращі раї, вони демонструють своє вміння на нашому фестивалі. Це і виставка народних майстрів, тобто велика кількість заходів, презентація книг, відвідування музею. Тобто кожного року ми намагаємося щось додавати, щось змінювати. Фестиваль живе, його географія збільшується. На жаль, з початком війни ми були змушені трошки його притримати і пропустили 2 роки, тобто ми його не проводили. Але зараз він потроху набирає обертів, і от з кожним роком все більше людей до нас приєднується. Зрозуміло. От ви в такому захваті розповідаєте і про козацьке бойове мистецтво. Цьому присвятили багато років. От, мабуть, вивчали історію своєї родини. Чи були у вас козаки в роду? За переказами, хтось з моїх бабусь був козацького роду. Я не можу сказати, що в мене рід козацький. Тобто, якби цим похвалитись не можу. От. Але, на мій погляд, головне не це. Головне все ж таки відчувати той зв'язок поколінь.
Бо насправді, коли треба було брати в руки зброю, то зброю в руки брали всі козаки, грічкосії, там, швачки, ну, хто завгодно, конюхи, селяни. І от той зв'язок поколінь дуже важливо нести і на цьому виховувати майбутнє покоління. Так, а скажіть, будь ласка, тоді, кого зараз почався навчальний рік? Кого запрошуєте до себе на навчання в школу козацького традиційного бойового мистецтва «Спас-штурм»? З 3 років? Запрошуємо всіх бажаючих, хлопців, дівчат, підлітків, юнаків, юначок, дорослих людей. Приходьте всі, тому що бойове мистецтво «Спас» – це шлях воїна, який має початок, але не має закінчення. І можна в будь-якому віці починати тренуватись, знайти для себе щось цікаве, максимально себе реалізувати. Запрошуємо, якщо немає можливості тренуватись, запрошуємо міцних чоловіків, які відчувають в собі козацький дух, приєднатися до нашої лавової команди в боях лава на лаву. Тобто ми відкриті, наші філії працюють в 4 районах міста. Це Перемога, Парус, Тополя, Калинова. От, як зручно, в кожному підрозділі є гідний фахівець, який викладає бойове мистецтво «Спас» для різних вікових категорій. Якщо ви кажете про лаву на лаву, то коли це змагання проходить? І як взагалі до нього долучитися і саме тренуватися, мабуть, потрібно? Турніри проводяться систематично. Знову ж таки, от ми тільки нещодавно повернулись з Запоріжжя на тиждень. Да, десь тиждень тому ми повернулись з Запоріжжя, де відбувався чемпіонат України з боїв лава на лаву. До того ми декілька років поспіль виборювали перемогу і на чемпіонатах України, і на Кубках України. На жаль, в цьому році поступились господарям, ну, напевно, тому що змагання проводились на Хортиці, Хортиця надихнула запорожців, і вони таки вибрали нарешті перше місце тимчасово, тому що у нас якби плани повернути його собі. Насправді, треба знайти в собі хист, бажання і будь-який зручний спосіб зв'язатись зі мною. І я розкажу, як долучитись, тому що команду ми збираємо безпосередньо вже перед турнірами. На жаль, люди дуже різні, кожен там зайнятий своїми справами, і зібратись для того, щоб якимось чином ретельно готуватись до боїв, до турніру ми не маємо можливості, але у нас є вже такий бойовий склад, який багато років незмінним приїжджає на ці турніри, але ми відкриті, долучаємо знайомих, друзів, сусідів. Тобто тих, хто не боїться, тих, в кого є бажання, тому що насправді той не козак, хто в лаві не стояв, і це незабутні відчуття, які варто спробувати. Дякую вам за цікаву розмову, дякую вам за вашу роботу, бажаю успіху і в патріотичному вихованні молоді, вихованні юних козаків та козачок наших. Дякую велике. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий», Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!